першокласник Кіріл після школи старанно робить уроки, щоб якнайшвидше взятися за своє улюблене заняття – збирання лего. Сьогодні у нього вдосталь вільного часу, а зазвичай день хлопчика та його батьків розписаний погодинно. З понеділка ми йшли до школи, забирали дитину в обід, після обіду в нас плавання, потім театральна студія, потім тренування. Якщо в нас ще додатково були конкурси, то ми також до них готувалися. Минулого року у Запоріжжі Кіріл переміг у міжнародному шоу-фестивалі «Заграйфест» та отримав нагороду в конкурсі розмовного жанру від Департаменту культури і туризму. Також зайняв перше місце у конкурсі цього жанру на всеукраїнському шоу-фестивалі «Золотий кубок Одеси-2020». Кожен конкурс – це вагомий такий вклад, тому що, по-перше, це час, який ми витрачаємо, по-друге, це підготовка, це костюми, це пошиття тих костюмів, це дорога, переліт або переїзд. І ну, це, певно, такий мінімум часу, це найважча трудність була на той час. Містер Бебі Фешн Юкрейн 2019 Кирил Матвійчук. За підсумками попередніх досягнень, напередодні Нового року Кіріл увійшов до рейтингу 100 успішних та видатних дітей 2020. На питання, ким хоче стати в майбутньому, каже – моделлю. Я люблю бути на публіці та виступати на сцені. Виходячи на сцену, я почуваюся як вдома. Не хвилююся, почуваю себе впевнено. За прикладом брата, займатися театром та моделінгом почала його молодша сестричка Кароліна. Батьки пишаються досягненнями дітей, виділили вдома окремий куточок для їх нагород. Але, запевняє Крістіна, убезпечує юних талантів від зіркової хвороби. Сьогодні краще йти, завтра буде краще хтось інший. Якщо ти хочеш утримуватись на цьому місці, ти повинен працювати і далі.